Сенси глибокі, а формулювання розмиті. Євросоюз з метою зміцнити мир і сталий розвиток вирішив відновити відносини з країнами Латинської Америки та Карибського басейну. Зараз у Брюсселі перебувають 33 лідери цього регіону. З європейського боку 27 представників. Це перша їхня зустріч такого рівня за 8 років. Саміт двох блоків – Євросоюзу та Співтовариства держав Латинської Америки і Карибського басейну – за останніх 10 років проводили тільки двічі. На прес-конференції президентка Єврокомісії не шкодує слів гостинності. У ці непевні часи нам потрібні близькі друзі на нашому боці. Тож я вітаю повернення Бразилії як головного гравця на світовій арені. Це відбувається дуже вчасно і вже надало позитивного імпульсу стратегічному партнерству між нашими двома регіонами. Наші країни провели 6 років без будь-якої міжнародної політичної активності, нехтуючи важливістю хороших дипломатичних відносин, міжнародної торгівлі, закордонних інвестицій. І ми повертаємося як протагоністи на міжнародну арену. Розбіжностей між двома блоками чимало. Велика кількість країн Латинської Америки звинувачує Євросоюз у втручанні у внутрішні справи. Наприклад, у питанні дотримання прав людини та свободи слова. Чи засудження авторитарних режимів. А ще гостро стоїть питання екології. Євросоюз хоче інвестувати в економіку цих країн, але не ціною вирубування лісів чи виснаження природних надр. Підготовка до саміту далася Брюсселю тяжко. Як пише Financial Times, найбільш болюча розбіжність – ставлення до війни в Україні. Європейцям не вдалося домогтися у фінальному документі саміту більш жорстких формулювань відносно російської агресії в Україні. Замість рішучого засудження довелося вписати глибоку стурбованість. І на це пішов тиждень дипломатичної роботи, додає видання «Політіко». Гості з Латинської Америки навіть не погодились на виступ президента Володимира Зеленського. Попри те, що значна частина країн цього регіону підтримує Україну, що видно з результатів голосування в ООН. І на це є свої причини, зазначає старший аналітик аналітичного центру «Ad Astra» Олексій Откидач. Віддалені географічно країни Співтовариства держав Латинської Америки і Карибського басейну дотримуються ізоляційної дипломатичної позиції, і в деяких вона керована російськими грішми. Річ в їхній філософії, їхньому світобаченню, і воно часто зводиться до дуже простих формул. Ми не постачаємо зброю, тому що нема зброї, нема війни, нема чим воювати, значить буде мир. Там дуже великий вплив грають мутні російські чи китайські гроші, які надходять до політиків, політичних партій, рухів і так далі. Не всі латиноамериканські політики пов'язані з цим, але значна кількість дійсно не гребує цим, не нехтує цим. І, відповідно, вони намагаються витіснити питання України якби з-за дужки. Поки не відбудеться структурної зміни в політичній генерації Латинської Америки, навряд чи ми побачимо більш тісну інтеграцію, вважає аналітик. Тож чекати фундаментального прориву, наприклад, постачання Києву зброї або тренування солдатів, не варто. Однак Україн-блоку є чим поділитися з Україною. Ми можемо дійсно перейняти велику кількість досвіду по розмінуванню і, скажімо, такому перехідному періоду, да, з конфліктного стану в постконфліктний стан. І оце досвід там налагодження якихось суспільних взаємин. Тут там Колумбія і багато інших країн можуть поділитися своїм досвідом. Розмінування – це 100%. Практично всі країни Латинської Америки так чи інакше зіштовхувалися з цією проблемою, мають досвід, мають обладнання. І це не протирічить їхнім цінностям. Президент Зеленський сподівається, що вплинути на ситуацію допоможе, зокрема, шестимісячне головування Іспанії в Раді ЄС. Про це він заявив, коли приймав в Україні прем'єр-міністра Педро Санчеса. І готовий особисто приїхати в Латинську Америку, щоб поспілкуватися з тамтешніми лідерами. Ірина Іванова, Олег Невідомський, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».